Вітаю всіх поціновувачів англійської мови. Ви на каналі English with Dave, і ми продовжуємо вивчати англійську мову від рівня початкового Elementary до рівня професійного Advanced. Це вже нас з вами 149 заняття. Ми продовжуємо з вами вивчати час в англійській мові Past Perfect. На сьогоднішньому занятті розглянемо побудову питальних речень у цьому часі. Також питальні речення з конкретним питанням. Specific question. Давайте спочатку повторимо, що це в нас Past Perfect за час такий в англійській мові, та коли він в нас використовується. Past Perfect використовується в нас для вказівки на дію, яка відбулася перед іншою дією в минулому. Тобто дві дії вже відбулися в минулому, але ми хочемо наголосити на тому, що якась дія відбулася першою. Саме тоді використовуємо для цього Past Perfect, щоб написати про дію, яка відбулася саме першою в минулому часі. А коли в нас відбулася, тобто дві дії вже повністю виконані в минулому. І коли описуємо другу дію, зачасту використовуємо Past Simple. Застосування цього часу допомагає нам встановити послідовність подій в оповіданні. Наприклад, уявіть, що ви розповідаєте історію про дві події, які відбулися в минулому. Іноді ви хочете показати, яка дія відбулася саме першою. Ось тут у нас і з'являється Past Perfect. Тобто, коли ви хочете сказати про дію, яка сталася перед іншою дією, раніше її, тобто в минулому, Past Perfect – це якраз те, що вам потрібно. Це в нас також кейси використання cause and effect. І якраз про що ми щойно поговорили, це якраз action after another action. Або one action actually before another action in the past. Також, друзі, affirmative structure – це в нас, тобто структура стверджувальних речень у часі past perfect. Це в нас subject plus head plus verb past participle and rest of the sentence. І тут також, друзі, час past perfect. Ось так. Дивіться, друзі. Давайте з вами збудуємо також для практики одне речення на структуру стверджувальних речень. Він пройшов багато курсів фотографії, тобто photography courses, перш ніж він став професійним фотографом. Тобто дві дії в нас відбулися у минулому часі, але якась перша. Тобто він спочатку пройшов багато курсів фотографії, photography courses, і тільки потім, після цього, як він пройшов їх, він став професійним фотографом. Тобто в нас перша дія у Past Perfect, друга у Past Simple. Дивіться, друзі. He had taken many photography courses before he, past simple, become, минула форма past simple, became, before he became a professional photographer. Before he became a professional photographer. So the whole sentence reads as, he had taken many photography courses before he became a professional photographer. І в кінці тут, певно, вам не видно вже, але стоїть крапка. Далі це, що ми з вами вивчали, заперечувальні речення, negative sentences, в past perfect subject, had not, hadn't, verb past participle and rest of the sentence. Давайте з вами ось таке, наприклад, речення збудуємо. Еллі не була раніше в курсі про вагітність Мії, поки вона не повідомила їй про це вчора. Навіть конкретний час другої дії нас вказано.
Тобто, дивіться, спочатку, і тут у нас не діє вже. Тут просто як стан, тобто вона, або як також може бути experience, наприклад, досвід якийсь. Ось Еллі спочатку вона не була в курсі про вагітність Мії. Але потім друга дія відбулася, вона, Мія, тобто їй, Еллі про це сама повідомила, як друга дія. І тільки потім вже ось змінився цей стан, тобто вона вже після цього тільки знає це. Тому перша дія Еллі не була раніше в курсі, якраз в Past Perfect. Дивіться, друзі, в нас тут конструкція be aware, to be aware of something. Тому ми з вами, у нас головного, так би мовити, дієслова в реченні немає. Тому нам буде потрібно допоміжне дієслово to be. Його форма past participle це, я сподіваюся, ви знаєте вже дуже-дуже добре, це been. І не забуваємо також писати hadn't. Тобто, друзі, Ellie, subject, hadn't been previously aware of something, of Mia's pregnancy. І далі past simple, until she told her about it yesterday. Ellie hadn't been previously aware of Mia's pregnancy until she told her about it yesterday. Добре, друзі. Це в нас affirmative and negative structures. Це те, що ми, можна сказати, згадали з вами з попереднього заняття 148-го. І тепер вже переходимо до саме вивчення нового матеріалу. Це питальні речення та питальні речення з конкретним питанням у часі. Звісно ж, past perfect. Дивіться, друзі, структура. Якщо є в нас, то пишемо з вами наперед specific question. Якщо немає його, то починаємо з had. Тобто ми з вами, як і зазвичай в усіх інших питаннях, тобто де в нас структура питальне речення, то ми з вами робимо інверсію. Ми з вами subject міняємо з, ось тут з had. Наприклад, в present perfect ми з вами міняли subject з have або has. Там було в нас два варіанти have або has, в залежності від subject. Ось тут у нас тільки один had для всіх. Had plus subject plus verb past participle and rest of the sentence. Дивіться, друзі. Ось, наприклад, давайте таке речення для практики разом з вами збудуємо. Питання. Ви коли-небудь подорожували Європою перед вашою недавньою подорожею в Італію? Тобто, ця подорож в Італію, ми повинні зрозуміти, що вже в нас відбулася і завершилася повністю. Тобто, так би мовити, бачите, тут хоч і не дія, але ми питаємо, як так би мовити, про стан. Чи ви, або навіть, дію, в принципі, чи ви робили щось, подорожували Європою до того моменту, тобто ось це ми питаємо за першу дію. Чи щось відбулося, чи ви подорожували Європою перед тим, як відбулася друга дія, перед тим, як ви поїхали на вашу подорож в Італію нещодавно. Тобто, друзі, дивіться. Had, тут у нас конкретного питання немає, тому починаємо з had. Had you ever traveled to Europe before your recent trip to Italy? Had you ever traveled to Europe before your recent trip to Italy? І, наприклад, друзі, можете вже надати якусь відповідь. Теж надаєте відповідь зачасту саме у цьому часі, в якому і питалось. Тобто, в даному випадку в past perfect.
наприклад, да, там, я 2 рази був у Європі, або конкретніше, наприклад, так, я був у Франції та Іспанії до цього нещодавної подорожі Італією. Тобто, наприклад, I had been to Spain and France before my або our, в залежності від контексту, recent trip to Italy. Добре, друзі. Давайте також друге речення збудуємо з вами на практику питальної структури, питальних речень у past perfect. І також з вами одразу вивчимо нове слово. Це у нас movie adaptation або екранізація. Movie adaptation. Це, наприклад, коли в нас з книжки якась історія екранізується і, наприклад, роблять по сценарію та історії у, наприклад, книжці, по книжці плоту роблять в нас фільм. Плот – це в нас сюжет англійською. Plot. Добре, друзі. Так, давайте з вами збудуємо ось таке речення. Він читав книгу Murder on the Orient Express перед переглядом екранізації. Тобто, спочатку в нас зазвичай книга виходить, і потім роблять її екранізацію. Тому ми питаємо, чи він спочатку. Перша дія в нас це, чи він читав або прочитав книгу. Прочитав книгу Murder on the Orient Express. І друга дія перед тим як дивитися, переглядати екранізацію. Дивіться, друзі, ми можемо з вами сказати 2 способами. Before watching або before he watched. Before watching або before he watched. Скоріше за все, частіше будуть казати для спрощення before doing something, а не before somebody did something. Ну, тому що тут просто додати ing і все, не треба навіть якийсь там past simple час ставити. Але давайте, наприклад, скажемо з вами і так можемо сказати, чому б ні. І так, друзі, дивіться. Перша дія – це те, ми питаємо, чи він читав. Робимо з вами інверсію, had the subject, had, he. Ну, можемо, звісно ж, додати ім'я. Тут у нас просто таке, так би мовити, безіменне речення. Наприклад, had Mark read. Не забуваємо, друзі, хоч і виглядає в нас, пишеться так само, як і нульова форма. Не забуваємо, що це в нас past participle, який ми читаємо як read, а не read. Had Mark read the book. Просто Murder on the Orient Express або called під назвою Murder on the Orient Express before doing something, before watching or before he watched the movie adaptation. І можете надати якусь відповідь свою. Наприклад, no, he or Mark hadn't read the book before watching its movie adaptation. Добре, друзі? І після того, як ми з вами вже роздивилися структуру побудови речень питальних у часі past perfect, і також ось детально з вами розглянули 2 приклади, я вважаю, нам вже слід перейти безпосередньо до головної частини цього заняття, саме до практики питальних речень вже безпосередньо цього заняття. І так, друзі, почнімо з першого речення. Ти вже прибрав свою кімнату до того, як гості прийшли? Тобто, чи якась дія вже була виконана перед другою, перед тим, як прийшли гості? Прийшли, тут давайте використаємо з вами фразове дієслово come in.
Тобто буде в нас це як друга дія гості прийшли, то використаємо з вами в другій частині past simple. Past simple form of the verb come is came. І так, друзі, дивіться. Had you, також маркерне слово already. Had you already cleaned your room before the guests came in? Had you already cleaned your room before the guests came in? Добре, друзі. Друге речення. Скільки оповідань Агата Крісті написала, перш ніж стати відомою письменницею по світу? Тобто, ми можемо сказати з вами, дивіться, become, або before doing something, before becoming, або before she became. Before becoming, або before she became. Можна сказати a famous author, можна сказати a well-known або well-recognized author worldwide. Давайте скажемо well-known. Це ми з вами пишемо з вами ось так. Я думаю, ми це вже вчили. Точно, друзі, кажучи, не пам'ятаю. Well-known. Це також відомий, тобто про яку добре знають, якщо дослівно перекладати. Well-known. Бачите, known форму використовуємо. Це у нас past participle of the verb know. Тобто, так би мовити, над нею виконують дію, її знають. Past participle known, well-known. І в нас така фраза well-known, це відомою. І так, друзі, дивіться. Тобто, тут у нас питання, скільки, що вона зробила до того, як відбулася друга дія, до того, як вона стала відомою письменницею. Але перш ніж вона стала відомою письменницею, вона зробила якусь дію. І ми тут питаємо, друзі, з вами вже конкретне питання. Дивіться. How many stories, або можна novels, наприклад, написати. How many stories, давайте, звичайно, had Agatha Christie written? How many stories had she written? Бачите, had і також past participle, third form of the verb, of a verb. Write, wrote, written. Written before becoming або before she became a well-known author worldwide. Добре, друзі? Йдемо з вами далі. Let's move on. An art gallery. Це в нас художня галерея. An art gallery. Давайте з вами разом перекладемо ось таке третє речення. Чи відвідали вони художню галерею до її закриття на ремонт? Тобто, дивіться, можна сказати before its, як присвійна частина, its closing, там немає в нас апострофа з вами. Просто its, ось так. It's closing for renovation. Або можемо використати з вами actually passive voice, тобто перед тим, як її закрили на ремонт. Тобто passive voice. Be closed. Before it was closed, так як це в нас з вами past simple, щоб passive voice підладнати нам під потрібний час. У нас завжди, в принципі, дієслово там у passive voice завжди в past participle, а ми саме налаштовуємо час, коли в реченні в нас passive voice. Це по допоміжному дієслову to be. Тобто was, у present perfect це у нас, наприклад, have been closed, наприклад. Ну, в даному випадку has been closed, тому що an art gallery це у нас займенник it. Але, друзі, наразі не про це. Це ми трохи відволіклись.
від нашого main topic. Had they done something? Had they visited the art gallery before it was closed або before its closing for renovation? Добре, друзі. An art gallery – художня галерея. Йдемо з вами далі. Також в нас слово permanently. Це назавжди. Permanently. Something is permanent. Ну, навіть в нас, я чув, іноді кажуть перманентно. Тобто це в нас назавжди. Наприклад, там перманентний clay. Ось що мені одразу прийшло. Permanently або something is permanent. Ми кажемо з вами. Добре. Збудуємо з вами ось таке питальне речення. 4 вже. Ви коли-небудь були у Ванкувері до того, як переїхали сюди назавжди? Тобто, дивіться, у нас друга дія – це переїхали. Хтось переїхав назавжди у Ванкувер. А перша дія, ми питаємо, чи до того, як ви зробили другу дію, до того, як ви переїхали сюди у Ванкувер назавжди. Це місто у Британській Колумбії в Канаді, на заході Канади. То ось ми питаємо, чи перша дія була в нас виконана. Коли-небудь були у Ванкувері? Тобто ось тут якраз і використаємо з вами past perfect в першій дії. І так, друзі, дивіться. Так як в нас ось тут в першій частині немає головного дієслова, ми питаємо були. Це у нас допоміжне дієслово to be. Так як у нас час з вами past perfect, це у нас буде past participle of the verb to be been. Had you, також додамо з вами маркерне слово. Had you ever been to Vancouver before you did something, before you moved here permanently? Here кажемо, якщо ми також живемо, мешкаємо у Ванкувері, якщо ні, десь в іншому місці або в іншій країні, в принципі, то скажемо з вами тоді вже here змінимо на there. Дивіться, також, друзі, before you moved або звичайне before moving. Before you moved або before moving. Тобто, якщо ми з вами повторюємо знов subject, то тоді вже треба якраз підпорядковуватися правилам past simple. Або просто, якщо не вказуємо subject, то before doing something. Before somebody did something або before doing something. Had you ever been to Vancouver before you moved here permanently? І ми кажемо here, це в нас означає, друзі, що ми також живемо у Ванкувері наразі. І так. Далі йдемо. Be proficient in something. Бути вмілим у чомусь. Наприклад, це популярно be proficient саме у знанні мов. Наприклад, be proficient in English. Це все, що одно, в принципі, що мати професійний рівень володіння англійською. Advanced level of English. Або просто be proficient in English. Наприклад, the teacher Dave is extremely proficient in English. Наскільки вміло ти володів німецькою до того, як поїхав на навчання на бакалавраті в Мюнхені? In Munich. Ми з вами пишемо це ось так. Дивіться. Місто. Назва міста в Німеччині. І так, тобто ми питаємо з вами про дію або про стан, як вміло хтось володів німецькою мовою, і це як ми питаємо як першу дію, перед тим, як щось друге відбулося, перед тим, як хтось поїхав на навчання на бакалавраті в Мюнхені. Ну, особа
якою ми це питаємо. Тобто, ось це наскільки вміло ти володів німецькою, буде в нас якраз питання у past perfect. А друга частина, як поїхав, до того, як ти поїхав. Before you went to pursue. Дивіться, друзі, ось тут українською ми кажемо з вами просто поїхав на навчання, англійською часто я чую, кажуть before you went не просто to study your bachelor, а саме to pursue your bachelor's or master's studies або degree in Munich. Before, і ми також можемо сказати before pursuing. Ну, давайте збудуємо і там вже саме ось тут і роздивимося на прикладі. Ото ми поки що нічого не збудували, а вже 2 хвилини дискусуємо речення. І так, друзі, дивіться. У нас конкретне питання. How proficient had you been in German? Німецький. How proficient had you been in German before you went to pursue your bachelor's studies in Munich? Або how proficient, вибачаюсь, how proficient had you been in German before doing something, before going to pursue your bachelor studies. Але ось тут мій слух підказує мені, що краще все ж таки ось тут саме сказати before somebody did something, before you went to pursue your bachelor studies in Munich. І, друзі, буде дуже-дуже круто, якщо ви надасте якусь свою придуману відповідь. А ми йдемо з вами далі. Також вивчимо з вами нове дієслово, це deliver. Deliver something. Ну, в залежності від того, що deliver food або deliver presentation, deliver a speech, наприклад, часто використовується deliver a speech. У нас українською ось змінюється слово. Якщо доставляти їжу, то це deliver food. Також, наприклад, deliver a speech, це в нас буде вже не доставити промову, а вимовити промову українською. Вимовити промову, deliver a speech. Це в нас дуже часто використована frequently used phrase in English. Deliver a speech. Або deliver a presentation. Чи студенти практикували свою презентацію ретельно або досконало, тобто thoroughly, перед її проведенням. Дивіться, друзі, before delivering it або before they did something, before they delivered it. Тобто, дивіться, ось, давайте зробимо аналіз спочатку цього речення. Ми питаємо, чи спочатку, ми ж всі, сподіваюсь, знаємо, що перед тим, як проводити презентацію, ми зазвичай практикуємо її. Тобто, наприклад, 2 рази самі з собою там виступаємо перед дзеркалом, щоб вже бути більш confident in our abilities. І тільки потім вже дійсно проводимо презентацію. Тому спочатку ми питаємо, чи вони спочатку зробили першу дію, чи вони практикували свою презентацію ретельно, і тільки потім дія – це проведення її. Before delivering it або before they delivered. У нас минула форма дієслова delivered – це delivered. Це в нас regular verb, тому і для past simple, і для past participle. Had the students practiced. Не забуваємо, друзі, британський варіант англійської в нас, якщо це дієслово, то ось така літера S, як Spider-Man.
А якщо в нас американський варіант, то там буде як і ось тут. Добре. Had the students practiced their presentation? Або краще, якщо це питаємо про загальну ситуацію в усьому класі, то, певно ж, клас 30 чоловік, наприклад, не готував одну презентацію, там, може, вони максимум по групам, там 5-6 чоловік максимум одну презентацію, тому може бути, в залежності від випадку, краще сказати, презентації в множині presentation, презентації. Had the students practiced their presentations thoroughly before delivering? І дивіться, тоді, якщо presentations в множині, то тоді кажемо before delivering them вже. Їх. Добре, друзі. Deliver something. Не забуваємо також і про be proficient in something, що ми тут ще вчили permanently, an art, вибачаюсь, gallery, well known. І також там, ми, здається, на цьому занятті вчили. Давайте подивимося. Movie adaptation, так. Movie adaptation. 7 діалог. Як довго вони були знайомі до того, як вони одружилися? Вони були знайомі майже 4 роки. Перед тим або до того, як вони одружилися. Тобто, дивіться, друзі, ми питаємо, скільки тривала, так би мовити, дія, як довго вони були знайомі, в нас конкретне specific question, як довго, до того, як щось інше також у минулому трапилось. І відповідь вже тут у нас, бачите, діалог. Вони були знайомі майже 4 роки перед тим, як вони одружилися. Вони обоє здобували ступінь магістра, тобто їх, вони обоє здобували їх ступені. Давайте, тому що їх двоє. Їх ступені магістра в одному університеті. Це в нас ось ця частина речення, це пояснення, звідки вони знайомі, як вони познайомилися. Тобто десь, певно, може на івенті або an activity held by the university they studied at together. І так, як довго вони були знайомі? Одружитися – це get married, past simple form – це got married. І так, це вже друга частина речення. Перше – це у нас якраз past perfect. How long, specific question, had they known? Specific question had subject and past participle of a verb. Known. How long had they known each other before they did something? Before they got married. Maybe we can say marrying, but it sounds awkward, frankly speaking. It's better to say they got married. And the response is affirmative structure. They had known. We already do not need an inversion. Інверсія нам вже не потрібна. Це ствердження. They had known each other for almost 4 years before they got married. І далі в нас з вами також уточнення. Вони обоє не здобули, а дивіться, здобували. Тут нас давайте зробимо акцент також і на протяжності дії. Не здобули, а здобували. Тобто не просто past simple, а past continuous. They both were pursuing their master's degrees at the same university.
one more time, full dialogue for an additional practice, fully in English. How long had they known each other before they got married? They had known each other for almost 4 years before they got married. They were both pursuing their master's degrees at the same university. Добре, друзі. Йдемо з вами далі. 8 речення. Чи був дощ у горах перед тим, як ви почали ваш похід на Говерло? Тобто ми питаємо, перша дія в нас це якраз чи був дощ, чи дощило у горах. І друга дія це після того, як подощило, ви почали ваш похід. І так, друзі. Begin your hike. І питаємо had there been. Had there been something? Had there been any rain in the mountains just before you began your hike to Говерло? Використовуємо з вами маркерне слово just, щоб, так би мовити, показати щільність між подіями. Just before something. Just before you began your hike to Говерло mountain. The highest mountain in Ukraine currently existing. 9th sentence. Чи Майк завершив марафон до того, як почався сильний дощ? Тобто, чи відбулася якась дія перед тим, як відбулася інша, друга, як почався сильний дощ? Тобто, друга дія, друзі, 99% це в нас past simple. Чи Майк завершив, або просто Майк завершив. Робимо з вами інверсію. Subject і had. Had Mike done something, або finished, або completed the marathon before it began raining heavily. Before it began raining heavily. Добре, друзі, йдемо з вами далі. Давайте також збудуємо ось такий, наприклад, 10-й діалог, друзі. Дивіться. Чи Майк відчував сніг? Відчував, маємо на увазі англійською це мав досвід, тобто experience. Ми питаємо had someone experienced something. Чи Майк відчував сніг перед тим, як він поїхав на зимову відпустку до Аляски минулого року? Навіть конкретний час у нас є. Тобто, ось ця дія, чи Майк experienced, had experienced snow before повинна була відбутися першою. Ми питаємо за це. Перед тим, як якась інша дія в нас сталася. Тобто, перед тим, як він поїхав на зимову відпустку до Аляски. І відповідь ні, no, або можемо відповісти це у часі past perfect. І далі Майк народився та виріс у Лос-Анджелесі і живе там відтоді. І так, дивіться. Had Mike ever, маркерне слово, had Mike ever experienced snow before going on a winter vacation to Alaska last summer, або before he went on a winter vacation to Alaska last summer. We can say either just no or no he hadn't. No he had not. Дивіться, друзі. Народився і виріс, це звичайний past simple. І також це в нас passive voice. Was born and raised in LA. І живе там відтоді. Дивіться, друзі.
від якогось часу у минулому. Тут у нас не конкретний час, а просто коли він народився та виріс. З цього минулого часу неточного він до сих пір там і наразі у теперішньому часі живе. Тобто, друзі, від минулого до теперішнього часу і в теперішньому часі також дія продовжується. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте, що це в нас present perfect або present perfect continuous. Тут нас робимо, давайте з вами акцент саме на проміжку цього часу, щось відтоді, як він народився та виріс і досі живе. Наприклад, йому вже 30, тобто це точно більше, якщо він ось виріс до he became adult in 18 years old, то це в нас вже більше 12 років. Тому зробимо також і на протяжності emphasis. No, he hadn't. Mike was born and raised in LA and has been living there ever since. Had Mike ever experienced snow before he went on a winter vacation to Alaska last year? No, he hadn't. Mike was born and raised in LA and has been living there ever since. And in LA, they usually have extreme heat all the time. Even in the winter, during the winter, the weather does not drop below positive plus 17 degrees Celsius. That is why he hadn't previously, meaning before he went on a winter vacation to Alaska last year, experienced snow. Тобто, що ми українською кажемо «ніколи не бачив снігу». Далі. English speaking country або an English speaking country. Англомовна країна. Що ви робили, щоб покращити свої навички спілкування англійською перед тим, як переїхати до англомовної країни? Тобто, ось, яка дія, що ви робили перш ніж, тобто першою дією у минулому, перед тим, як зробили іншу дію у минулому, як переїхали. Before moving або before you moved to an English-speaking country. What had somebody done? Specific question. What had you done to improve? What had you done to improve your English communication skills or communication abilities before moving or before you moved to an English-speaking country? Добре, друзі. Також дивіться, якщо ми хочемо сказати, що беремо щось в кредит, не так часто вони використовують слово take something in credit, або використовують саме слово credit, використовують саме частіше слово finance, дієслово, фразу finance something, тобто це і перекладається в нас українською як взяти щось в кредит, finance something. Наприклад, finance a car, an apartment, a flat і так далі. Тобто finance something. Це значить, що ми беремо щось з вами в кредит, робимо також, друзі, в нас down payment, часто down payment. Ось, наприклад, якщо ми хочемо взяти в кредит, в іпотеку, так би мовити, mortgage. In mortgage з вами хочемо або finance a flat, або, щоб купити квартиру чи приватний будинок, то ми, наприклад, він коштує $200,000, щоб нам кращий дали, так би мовити, кредитний рейтинг, тобто відсоток, який нам буде потрібно платити, щоб був менший щомісячно, то ми робимо з вами down payment, тобто ми вкладаємо вже одразу, наприклад, там $50,000 і, можна сказати, беремо кредит на $150,000, що залишилося для купівлі будинку. Ось
we finance this house $150,000. Наприклад, там в нас рейт якийсь там, я не знаю, 0.7 or 2% a year. 2% a year. І тобто ми з вами там кожен рік у нас десь додатково йде 4 тисячі, які ми платимо. І, наприклад, беремо на, я не знаю, там на 10 років з виплатою. Finance something – взяти щось в кредит. А down payment – це те, що ми одразу вкладаємо. Down payment. And then we have also monthly payment. Тобто якраз ось цей відсотки кредиту, що ми платимо щомісячно. І так, друзі, таке 12 речення. Скільки грошей вони накопичили? Накопичити щось, це в нас save up, фразове дієслово save up, ми його вчили. Save, минула форма, як і past simple, так і past participle, це save, це в нас regular verb. Перед тим, як взяти, або як вони взяли, тобто before, ми можемо сказати financing, або before they financed. Це теж finance, regular verb, тобто ed додаємо, якщо past form. В кредит новісіньку brand new Tesla Model S Plaid. І так, друзі, у нас є конкретне питання з вами. How much money is uncountable, that's why we use much, not many. Much money. How much money? Even though it may sound good, like many money, great, but not, no, друзі, no, guys, we use much with money because it is uncountable. How much money had they saved up before financing, or before they financed the brand new Tesla Model S Plaid? And you can propose, guys, your unique answer in the comment section down below this video. For instance, they had saved up only $10,000 that they put as a down payment, but the total cost, тобто вся ціна автівки, the total cost of the car is $120,000. So also their monthly payment is $300 for the period of 8 years. They financed the car, but they could also, for instance, lease it. We can use lease as its own verb. So they had actually 3 options: to buy it right away with cash or credit. But in the US, if you make such a big purchase, if you have money on the bank, credit, meaning it is more preferable, because then government has no questions to you where you got that money from. The second option is to finance it, or meaning take credit. And the third one is lease something. They had saved up only $10,000 that they put as a down payment, and also their monthly payment is $300 for the period of 8 years. Бачите, тобто в нас past perfect якраз у питанні, скільки грошей вони накопичили перед тим. Тобто спочатку
вони зробили дію, накопичили, і тільки потім вони взяли у кредит щось. Добре, друзі. Давайте з вами вже збудуємо останнє речення на сьогодні. А перед тим, як ми це зробимо, давайте також слово sailor, професія це моряк. Sailor, sailor, sailor. І дивіться, друзі, хоч і наступне речення в нас не питальне вже буде, але все одно давайте перекладемо його вже для загальної практики. Я вважаю, що воно, в принципі, є таким цікавим реченням. Мене не цікавили подорожі світом, тобто перед тим, як щось сталося, перше це те, що мене не цікавило. Тобто ось тут якраз використаємо з вами past perfect, і бачите, в нас тут немає української, так би мовити, дієслова головного в реченні, тому англійською використаємо з вами допоміжне дієслово to be у формі, звісно ж, past participle. Доки я не послухав захоплюючі історії мого дядька Девіда, який був моряком перед тим, як піти у відставку. І ось тут, друзі, теж дивіться, який був моряком перед тим, як піти у відставку. Тобто теж дві дії у минулому в нас, але ось ця відбулася першою. Давайте теж зробимо на цьому якраз emphasis. І ось тут також з вами збудуємо цю частину у past perfect. Тобто в нас дві past perfect частини в реченні і два past simple. І так, друзі, дивіться. Be interested in something. I hadn't been interested in traveling the world or in traveling around the world until I did something, until I listened to the fascinating stories of my uncle David, who, і перед тим, як він пішов у відставку, before he retired, або before retiring, he had been a sailor. He had been a sailor. Before doing something, before retiring, або before he retired. And actually we can use, instead of past simple before he retired, present perfect before he has retired. Why present perfect? Because I would assume the action is still ongoing. He retired somewhere in the past, and the action is still ongoing. He is retired still. So maybe it's even better to say before he has retired. That would be an amazing sentence in terms of grammar, like very diverse and various structures and tenses we have in the sentence. I hadn't been interested in traveling the world until I listened to the fascinating stories of my uncle David, who had been a sailor before retiring, or who had been a sailor before he has retired, or just before he retired. All three are perfectly acceptable, I would say. Super, guys. It's fascinating that we already constructed, translated all the sentences and dialogues in this lesson that I actually had previously planned to construct and translate during this 149th lesson, when we learn all about
constructing question sentences and question sentences with specific questions. Добре, друзі. І згідно нашої традиції, давайте наостанок зробимо з вами практику одіювання. Listening. І так, давайте одразу почнемо. First sentence. Had you already cleaned your room before the guests came in? Well known. How many stories had Agatha Christie written before becoming a well-known author worldwide? Question mark. An art gallery. Had they visited the art gallery before it was closed for renovation? Permanently. Had you ever been to Vancouver before you moved here permanently? Be proficient in something. How proficient? To what degree? Had you been proficient in German before you went to pursue a bachelor's studies in Munich? Deliver something. Had the students practiced their presentations thoroughly before delivering them? How long had they known each other before they got married? They had known each other for almost 4 years before they got married. They were both pursuing their master's degrees at the same university, or just informally uni. 8th sentence. Had there been any rain in the mountains just before you began your hike to Gowerla? It would be, guys, advantageous for your English proficiency if you would to construct a response to these constructed sentences, question sentences. Let's go on. 9th. Had Mike completed the marathon before it began raining heavily? 10th dialogue. Had Mike ever experienced snow before he went on a winter vacation to Alaska last year? Or if we want to say that it was a specific vacation, then on the winter vacation to Alaska last year. English-speaking country. What had you done to improve your English communication skills before moving to an English-speaking country? Finance something. How much money had they saved up before financing the brand new Tesla Model S Plaid? Sailor. I hadn't been interested in traveling the world until I listened to the fascinating stories of my Uncle David, who had been a sailor before retiring or before he has retired. Супер, друзі! Дуже-дуже круто! Будь ласка, не забувайте також нові слова вивчені за сьогоднішнє заняття. Finance something, English-speaking country, deliver something, be proficient in something, permanently, an art gallery, movie adaptation і моряк sailor. Друзі, я вам всім безумовно вдячен. Це в нас було 149 заняття. Ми продовжуємо з вами вивчати час в англійській мові past perfect. Питальні речення. Робили їх практику сьогодні. Сподіваюсь, вам все сподобалося. Будь ласка, продивіться ще раз матеріал цього заняття, речення, діалоги, що ми з вами збудували. І не забувайте вивчати, запам'ятовувати learn by heart all the words and phrases that we bumped into or even had bumped into on this lesson. Наразі, друзі, вже будемо закінчувати. Всього вам найкращого. Якщо будете відчувати, що вже готові, переходьте до наступного заняття 150-го вже, де ми з вами продовжимо вивчати час past perfect. Там в нас, я думаю, вже будуть також past perfect,
але щось складніше. Я думаю, там у нас буде і passive voice, роздивимося, past perfect, і question tag, і навіть reported speech. Добре, друзі. Хай вам щастить. До зустрічі!